А опис і теги товару можна міняти під свято, яке наближається? Продажі на маркетплейсах, як Etsy, продажі за кордон. Запитання-відповідь. Вітаю вас, друзі, з вами Прохорівська Світлана. І перш за все, як відповісти на це запитання, нагадую, як працюють пошуковики. Ви маєте в інтернеті картку товару. Це доречно до будь-якого маркетплейсу, власного сайту і навіть сторінки інтернет-магазину в соціальних мережах. Там є тайтл, теги, опис, і ви на першому місці написали ваш головний ключовий запит, другорядний запит, пропрацювали ваш головний ключовий запит по товару та свято, показали, як пошуковикам, по яким ключовим запитам, по яким тегам показувати, просувати ваш лістинг на маркетплейсі, в Google та інших пошуковиках. Вони це перевірили, визначили. Ви зробили роботу, вони зробили роботу. І ось ця маленька місце в інтернеті, картка товару, тепер числиться ось по цим ключовим словам. Якщо ви будете часто на протязі року по всім святам міняти ось це, ви свою первинну роботу зіб'єте, і пошуковики не будуть розуміти, по яким ключовим словам ви хочете просуватись. Їм потрібно буде все, весь час міняти ось ці настройки, ось ці результати індексації, перевірки вашого лістинга. Згадаємо, що індексація в Google проходить один раз в 1-2 неділі, а якщо ви будете часто-часто змінювати свій лістинг, то вони за вами не будуть встигати. І в кінці кінців ваш лістинг, як результат отакої роботи при часті зміни тегів, тайтл, всього, він буде просто опускатися в видачі. Ось таке робити не можна. Відповідь. На описи, теги товару можна міняти під свято, яке наближається? Ні. Потрібно створити під кожне свято секцію. В цю секцію додавати лістинги на протязі року, де в тайтл, в описі товару, в тегах відображено набір тегів, в тегах, в 13 тегах, набір тегів під це свято, фото, відео, контент під це свято, опис під це свято, тайтл під це свято. Що можна міняти? Можливо, у вас змінився колір, можливо, у вас змінився рік, можливо, якісь змінились деталі. Але головне, ключові запити по виду товару, по цьому святу у вас будуть до цих лістингів однакові. Костяк, набір, основа оцих набору тегів, вона буде однакова. Ціль, щоб ваші лістинги з цієї секції стали конкурентними, виданими на маркетплейсі, щоб вони були релевантними, самими підходящими в видачі на ось ці запити по цьому святу. Друзі, як зрозуміло, якщо є запитання, напишіть, будь ласка, під цим відео. Якщо цікаво, почитайте мої книги про Etsy SEO, про просування на маркетплейсі Etsy. З вами була Прохорівська Світлана. Слава Україні!